Ну, а більше про житло для переселенців поговоримо зараз із Галиною Янченко, народною депутаткою, засновницею сайту «Прихисток». Добрий вечір, пані Галино. Бажаю здоров'я. І я вам. Узимку кількість евакуйованих із прифронтових зон може зрости навіть до півмільйона. Про це, принаймні, заявила Ірина Верещук. А як забезпечити житлом всіх, хто цього потребуватиме? Ну, власне, частково покриває цю потребу та або розселяє людей місцева влада, але з самого початку війни я і ще група волонтерів, ми розуміли, що враховуючи таку велику кількість переселенців, яку ми можемо мати, влада сама, ні центральна, ні місцева не справиться. І дуже важливо, щоб підключалися небайдужі українці. Тому, власне, ми і запустили ініціативу «Прихисток», яка дає можливість, скажімо так, допомагати від українця до українця, надавати безпосередню таку підтримку або допомогу, яка потрібна людям, які стали вимушеними переселенцями. І насправді ця ініціатива, вона показала себе, зарекомендувала себе дуже добре. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що більше 1 мільйона українців отримали тимчасовий прихисток над головою і абсолютно безкоштовно, що важливо для багатьох вимушених переселенців, саме завдяки тому, що відгукнулися інші небайдужі українці. Тому я, власне, і зараз теж, звертаючись до наших глядачів, звертаюся з проханням прямо сьогодні зайти на сайт «Прихисток» і залишити там оголошення, якщо ви готові, власне, прихистити у себе вимушених переселенців. Нам потрібно допомагати армії, нам потрібно допомагати енергетикам, підключаючи електроенергію або економлюючи її, але так само нам потрібно допомагати іншим українцям, прихищаючи їх у себе вдома, якщо вони втратили дах над головою, або якщо вони виїхали чи виїжджають з тих територій, де ведуться активні бойові дії. Ну, а чи можна запитати, чи знаєте ви відповідь, з якими проблемами найчастіше стикаються переселенці? Ну, звичайно, що це проблеми матеріального характеру, тобто багато хто втратив все і немає великих заощаджень. Відповідно, люди не завжди можуть, наприклад, зняти собі житло, особливо, якщо їм не вдалося знайти швидко роботу. Тому це проблема матеріального характеру, і їх, власне, намагається вирішувати як держава, так і волонтери. Зокрема, держава надає вимушеним переселенцям таку щомісячну підтримку. Вона зовсім невелика і насправді, і тому досить важливо, щоб, власне, була і інша підтримка від громадських організацій, донорських, і так само допомога у вигляді безкоштовного житла. Ну, а тим українцям, які, власне, відгукнулися і надають безкоштовне житло, держава також допомагає, частково компенсуючи комунальні послуги. Був прекрасний сюжет буквально перед цим інтерв'ю. На сьогоднішній день компенсація, яку може отримати українець, розміщаючи у себе вимушених переселенців, складає 900 гривень на місяць за одного переселенця. Тобто, прихистивши у себе, наприклад, родину з трьох людей, маму з двома дітьми або молоду пару з маленькою дитиною, ви можете отримати 2700 гривень, що, в принципі, досить хороша сума для того, щоб покрити витрати на комунальні послуги. Тому закликаю всіх допомагати одне одному, закликаю не бути байдужими, закликаю відгукуватися на чуже горе. Це надзвичайно важливо зараз. Пані Галино, а хто може отримати допомогу за програмою «Прихисток»? Що нею взагалі передбачається? Які умови участі? Власне, умови дуже прості. Для того, щоб, скажімо так, стати частиною цієї ініціативи, потрібно зайти на сайт «Прихисток», загуглити або ж безпосередньо вести домен прихисток.gov.ua, залишити там оголошення про те, що ви готові надати житло
І, власне, якби після цього вже мати можливість розмістити у себе переселенців. Як тільки ви розмістили у себе переселенців, необхідно або можна звернутися до місцевого ЦНАПу або до місцевої міської ради, подати документи для того, щоб отримувати відшкодування. Там є кілька моментів, кілька умов, які потрібно дотриматись. Це, власне, те, щоб самі переселенці, які ви у себе прихищаєте, вони були зареєстровані як переселенці, що теж якби добре для них, тому що вони отримують цю невелику виплату як переселенці. І друга умова – необхідно, власне, не мати боргів по комунальних послугах. А і скажіть, будь ласка, скільки людей вже отримують допомогу? Чи є якісь обмеження за, скажімо, кількістю отримувачів? Ні, ніяких, скажімо так, лімітів або будь-яких інших обмежень, які би встановлювала держава, немає. І на сьогодні, як я вже говорила, за ці 8 місяців, за нашими даними, більше 1 мільйона українців отримали прихисток, отримали дах над головою саме завдяки нашій волонтерській ініціативі «Прихисток». Я вдячна Міністерству регіонального розвитку за те, що вони відгукнулися і запропонували цю державну програму комунального відшкодування комунальних послуг. Це допомагає, власне, підтримувати і переселенців, і тих, хто їм допомагає. А скажіть, будь ласка, от ще таке питання маю. В агенції розшуку і менеджменту активів «Арма» обіцяли відкрити для переселенців арештовані готелі і санаторії. Чи є вже приклади такого використання заарештованого майна? Ну, на сьогоднішній день ця робота триває. Поки що є приклади, коли, власне, приватні готелі або там приватні невеличкі садиби відкривали свої двері для переселенців. На жаль, на сьогодні на такі готелі або санаторії державна програма відшкодування комунальних послуг не поширюється, але, власне, якби я думаю, що таке рішення потрібно переглянути. Ну, а те, що стосується, власне, арештованих готелів і арештованих комплексів, за моєю інформацією, таких є кілька десятків, і на сьогодні Агентство з питань розшуку і управління активами, власне, оформлює документи, щоб отримати можливість дійсно управляти цими готелями і далі вже або безпосередньо надавати переселенцям, або надавати приватному бізнесу в управління готелі з умовою, що, власне, цей приватний бізнес частину номерів, частину житлового фонду буде віддавати безкоштовно на потреби вимушених переселенців. Пані Галино, я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите, за вашу чудову ідею і, звісно, за цю розмову теж. Це Галина Янченко, народна депутатка, засновниця сайту «Прихисток», була у нас на зв'язку. Я дякую вам і гарного вечора. Дякую вам.